Вітаю, товариство! Сьогодні ми поговоримо про одну з найгарячіших тем – володіння зброєю у Сполучених Штатах Америки. Ви будете шоковані, коли дізнаєтесь, скільки зброї на руках в американців та які приголомшливі факти залишаються поза вашою увагою. Чи справді зброя робить американське суспільство небезпечним, чи навпаки допомагає зберегти життя? У цьому відео ви дізнаєтесь правду, і деякі цифри точно вас здивують. Отже, скільки ж зброї на руках у громадян США? Згідно з дослідженнями Чиказького університету, на сьогодні близько 46% американських домогосподарств мають вогнепальну зброю. Своєю чергою, дослідницька компанія Small Arms Survey зазначає, що у громадян США на руках знаходиться приблизно 460 мільйонів одиниць зброї. Для порівняння, у поліції лише 1 мільйон одиниць, а у військових – 4,5 мільйони. Це означає, що на кожного представника поліції та армії припадають сотні озброєних громадян. В середньому американський власник зброї володіє 5 одиницями зброї. Найбільш поширеними є пістолети, на другому місці – гвинтівки, а потім – дробовики. І тут важливо поставити питання – як ця зброя використовується? Чи збільшує вона рівень злочинності, чи навпаки захищає людей та рятує життя? Власники зброї часто говорять про використання зброї для самозахисту. Але наскільки це відповідає дійсності? Згідно з даними Національної дослідницької ради, зброя використовується для самооборони від 500 тисяч до 3 мільйонів разів на рік. Тобто від 57 до 342 разів на годину. Це величезний діапазон, але навіть найнижча цифра – 500 тисяч випадків – показує, що зброя регулярно рятує життя. За приблизними оцінками, понад 25 мільйонів американців, а це близько 31% власників зброї, використовували зброю для самозахисту. І найцікавіше те, що у більшості цих випадків, майже 82%, не довелося навіть постріл робити. Зброя використовується як гальмівний фактор. Навіть її демонстрація часто зупиняє злочинців. У 31% випадків було достатньо просто повідомити про наявність зброї, щоб злочинець припинив свої дії. Це показує, що володіння зброєю – це більше про захист, ніж про загрозу. А як вважаєте ви? Чи допоможе зброя зупинити злочинців? А що ж на рахунок самих злочинців? Як вони реагують на озброєних громадян? Дослідження показують, що злочинці бояться зустріти озброєного громадянина більше, ніж поліціянт. За даними опитування, проведеного Міністерством юстиції Сполучених Штатів Америки, 57% злочинців заявили, що під час скоєння злочину більше бояться зіткнутися з озброєним громадянином, ніж з поліціянтом. Це ще один потужний аргумент на користь прихованого носіння зброї, яке має такий вплив на злочинність. Також важливо розуміти, що більшість зброї, яку використовують злочинці, нелегальна. Цікавий факт. Дослідження Вищої школи охорони громадського здоров'я Піттсбурзького університету показало, що 79% злочинців, спійманих з вогнепальною зброєю, не були її законними власниками. А зброя переважно була придбана на чорному ринку або підсуплена. Аналіз кримінальної статистики Федерального бюро розслідувань показав, що у Штатах, де дозволено приховане носіння зброї, рівень вбивств скоротився на 8,5%, зґвалтувань на 5%, нападів на 7%, а грабежів на 3%. Тож зброя не лише не збільшує злочинність, але й допомагає її зменшити. Крім того, є ще один цікавий факт. 94% масових розстрілів відбуваються в так званих зонах вільних від зброї. Це місця, де злочинці знають, що їм не протистоятимуть озброєні громадяни, і саме тому вони обирають їх для здійснення своїх атак. Коли йдеться про масові розстріли, деякі американські політики часто зосереджуються на штурмових гвинтівках, зокрема АР-15, та вимагають їх заборони. Але ось чому справа – гвинтівки не є головною зброєю вбивств. Сьогодні у США в обігу перебуває близько 20 мільйонів гвинтівок. Проте, наприклад, у 2019 році з них було скоєно лише 364 вбивства. Тоді як ножами вбили 1476 людей, а кулаками та ногами – 600. І ось ще несподіваний факт. Щороку більше людей гинуть через падіння зі сходів або з ліжка, ніж від гвинтівок. Тобто реальна загроза не завжди така, як про неї розповідають.
Чи знали ви про це раніше? У США налічується приблизно 814 тисяч поліціянтів, а кількість озброєних громадян – майже 82 мільйони. Безумовно, поліція є важливим компонентом громадської безпеки, але середній час реагування поліції на виклик становить 18 хвилин. У той час, як озброєні громадяни можуть діяти негайно і створюють фактично миттєву лінію захисту. Це величезна різниця, адже кожна секунда важлива, особливо коли йдеться про загрози на кшталт шкільних розстрілів, які тривають у середньому 12 хвилин. Тож озброєні громадяни – це не тільки про власний захист, це насамперед про безпеку всього суспільства. А як думаєте ви? Для безпеки суспільства потрібно більше озброєних громадян чи поліції? Товариство, тепер ви знаєте більше про те, як вогнепальна зброя впливає на рівень громадської безпеки у США. І хоча ми з вами часто чуємо лише про негативні випадки використання зброї, факти свідчать, що абсолютна більшість людей використовують її для захисту себе та своїх родин. І часом достатньо просто наявності зброї, щоб запобігти злочину. Чи змінила ця інформація вашу думку? Якщо так, підпишіться на цей канал. Ну і, звісно, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте наш канал, бо вільні люди мають зброю. Далі буде.